Наука і мистецтво, як правило, йшли різними шляхами, однак у Валенції їх об'єднали. На місці бурхливої річки створили будівлі майбутнього, всередині розмістили інтерактивний музей науки. В ньому до всіх експонатів просто необхідно доторкатися, щоб зрозуміти, як же діє наш світ. Річка у Валенції періодично затоплювала місто, і навколишні квартали були бідними і непрестижними. Мерія осушила водойму і звела футуристичні музеї, які стали новим символом Валенції. По цьому руслу свого часу текли бурхливі води. Нині тут парк і комплекс – місто мистецтва і науки. Вода повернулася, однак нині вона безпечна і є частиною задуму архітектора. Будівля у стилі хай-тек, і завдяки великим вікнам всередину потрапляє багато денного світла, тож заощаджують на електроенергії. Ідея музею – зробити науку знову популярною, особливо серед дітей. Тут не заборонено торкатися експонатів, як в інших музеях. Тут це обов'язково. Ми вважаємо, так легше навчатися, здобувати нові знання. І це має приносити радість, а не бути нудною лекцією. Для початку іспанці, знані мореплавці, пояснюють будову корабля. Яскрава пляма показує – ось грот мачта. Поряд відвідувачі можуть відчути себе веслувальниками на човні серед океанських хвиль. Далі – одразу в космос. На стелі висять супутники, а поруч ракети, які їх виводять. Серед них і європейська Вега, до якої українці виготовляють ступінь двигуна. Діти можуть, немов космонавти, побачити, як Земля виглядає збоку і зрозуміти, як рухаються маси хмар в атмосфері. А ось так легко зрозуміти, чому сузір'я отримали свої назви. Ось це Оріон. Поряд модель сонячної системи і демонстрація сили тяжіння. Відвідувачі кидають м'ячик, якщо він повільно прилетить біля великого небесного тіла, його притягне. Але якщо швидкість буде велика, він, як метеорит, вилетить за межі сонячної системи. Ти просто граєшся. Це й цікаво, і пізнавально не лише дітям, а й дорослим. Це наступне покоління музеїв. Наочно видно, як виникає торнадо, коли при зіткненні теплого і холодного повітря утворюється гігантська вирва, що зносить все на своєму шляху. Однак музеї безпечно і руками можна зупинити стихію. Я з Канади, і в нас часто бувають торнадо. Але нас більше вчать, що робити, де ховатися. А про природу торнадо розповідають дуже мало. Навіть анатомію можна показати реалістично і без надміру крові. Ось так виглядає серце у різних розрізах. А тут можна почуватися хірургом, який проводить складну операцію у черевній порожнині. В реальному житті ти такого не побачиш, на відміну від фільмів дуже гарних. Ти все відчуваєш своїми пальцями. А знамениту тезу «Земля крутиться» підтверджує маятник Фуко. При кожному коливанні він відхиляється на кілька міліметрів і з часом проходить все коло, як планета. І діти, і дорослі виходять з музею захоплені і з бажанням ще більше дізнатися про Всесвіт. З Валенції Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, «Факти ICTV».